Для волонтерів це обов'язок, а для дітей – справжня казка. 49 школярів із прифронтового селища Нижня, що на Луганщині, більше тижня провели у дитячому таборі «Артек Буковель». Дехто з них не те, що вперше побував у літньому таборі. Взагалі, раніше ніколи не виїжджав за межі свого селища. «Ми танцюємо коломийку, гопша, гопша, ууу! Ми танцюємо коломийку, гопша, гопша, Я в таких курортах ніколи в житті не був, але в лагерях я побував не раз. Тут мені дуже подобається гори, ліси, озера, тут дуже класно. Якщо випаде нагода, то я приїду сюди ще. Дуже подобається, ми ходили в екстрим-парк, ходили до сусіднього отряду. Там ми сиділи біля костра і співали пісні. Ми навчилися нових артеківських пісень, кричалок і ходили по різним місцям. Екстрим-парки, гори, каталися на підйомниках. Починається день зарядки, потім ми йдемо їсти. Далі займаємося усілякими справами, потім обід, абсолют, далі знову займаємося всякими ділами, потім ужин, всякі змагання, акції, а потім у 22:00 відбій. Практично їх застати було неможливо. Вони то пішли в гори, то вони вже катаються на канатній дорозі, то вони ходили до сусіднього табору, то у них екстрім-дорожки, тобто вони постійно зайняті, то готуються до гала-концерту. Організували поїздку активісти волонтерської групи «Схід та Захід єдині». Керівництво Буковелю охоче відгукнулось на таку пропозицію. Неабияк матеріально допомогли і тернопільські підприємці. З деякими дітьми волонтери знайомі вже давно. Ми вже верталися від наших бійців з позиції, і він стояв попри дорогу. З сестрою ти стояв, так? Так. І він крикнув, бо у нас вікна були відкриті, і він крикнув «Слава Україні!». Ми зупинилися, у мене сльози на очах. Кажу: «Ігор, у нас щось є, які цукерки?». Каже: «Він є». І ми тоді зупинилися. Я навіть не знав, як його звати, не знав, звідки він, що. Я просто зупинився, йому щиро подякував, дав велику таку коробку цукерок і поїхали далі. У день від'їзду на дітей чекав ще один сюрприз. Кожному вручили немалі пакунки. Тому додому вони приїдуть не з порожніми руками. У подарунку є канцтовари, там можуть бути іграшки, там можуть навіть бути щось легеньке з одягу, або якісь рукавички, або якась шапочка. Дітей із прифронтової зони, а також дітей учасників АТО, дітей, батьки яких загинули, тернопільські волонтери обіцяють і надалі возити у кращі курорти України.